ухвалив. По питанню представника Національної поліції України про залучення другого відповідача задовольнити, залучити до участі в адміністративній справі за позовом Єртенія В'ячеслава Валерійовича до Національної поліції України, Центральна спеціальна комісія номер 6 Національної поліції України про визнання дій протиправними, визнання протиправними та скасування рішень як відповідача Департамент захисту економіки Національної поліції України. Розгляд справи відкласти на 15 квітня 2016 року на 14:10 хвилин в залі судових засідань номер 9 Волинського окружного адміністративного суду, розташованого за адресою місто Луцьк, вулиця Словацького 3.